Сьогодні вперше роблю відео українською. Кому сподобається, тисніть серденько. На тіктокі, на ютубчикі теж. Підтримуйте мене, друзі. Рубрика «Таро українською». Будемо дивитися в потоці, що вам карти розповісти хочуть. Думайте лише про себе. Хто ви? Давайте подивимося спочатку. Ой, щось ви висумували трішечки. Може, грошей не вистачає, може, часу, може, уваги, кохання, може, немає. Що сталося? Давайте дивитися. Ну, взагалі-то якась перемога. Тут, здається, якась пірова побіда. Ні, дивіться, я зрозуміла, що це таке. Ви на самоті. Якась була у вас дійсно перемога, але вона вам, ну, не в радість, тому що ви там лише самі, так? Перемога на самоті. А мрієте ви про родину, про щасливий шлюб, може, лише в парі хочете бути зі своєю людиною, може, хочете діточок мати, кошечку, собачку. А тут бачите, що твориться. Ой, тут у вас дуже багато пристрасті. Ви зараз на відстані з людиною, яку кохаєте. І скоро ця ситуація зміниться. Але ви знаєте, що вам не вистачає віри. Бачите, тут і мужчинчик сумує, і дівчинка сумує. Тобто вам не вистачає віри в те, що дійсно скоро все буде добре. А чи так все буде дійсно? Кажуть, що все в ваших руках. Вам потрібно якусь зраду виявити. Бачите, якась жінка є, яка впливає на ваші стосунки. На жаль, за таким поєднанням королева жезлів і верховна жриця, то може бути відьма якась недобра. Може, ви її навіть впізнаєте, ось так десь вона дивиться на вас. Бачите, то ви, ваш чоловік, ваш хлопець, так? Ну, тут справа в тому, що тут у вас якісь стосунки невизначені, чесно кажучи. Або таке, що в мене дивляться і ті, хто в парі, і ті, хто... Тут, ну, якась... Що тут було? Хтось втрутився. Ну, точно, хтось... Персона якась за вами слідкує і втручається в ваші стосунки. Що з цим робить? Працювати, дійсно, це працювати. Трикутничок прибрати. Так, брати, скоро трикутник.